Треба взяти туди муку. Потім додати щось таке мукіє. Потім зробиться тісто. Потім треба хитати, хитати. І получиться тісто. А що ви робите тісто? З муки. Даємо муку, потім даємо воду, потім даємо сіль, потім перемішуємо. Перемішати муку, дати, ще раз перемішати. То треба взяти воду і, ну, і все, ну, якусь хімію. І з тої хімії з води робляться. Таке тісто робиться. Треба яйце, муку і воду. Міксом все змішати або самому зробити так. Тісто? Запросто. Просто треба додати води, там, душа, там, можна додати всяку їду і все. Яйця розмішують. Ще що додавають? Воду. І додають? Які біли? Муку. Тісто? Треба замісити муку, треба випити яйця, треба дати кефіру, перемісити буде тісто. Тісто повше роблять тісто, зробити тісто повше, помішати, додати муки і виходить тісто. Воду. Муку. Яйце. І все. І треба додати муки і там ще щось. Ну, беруть тісто і потім там його в той запікають і робиться тісто. Як потрібно пекти пиріг? Тісто змішати, бульбочку зробити, водичку помазати і зверху яєчку. Там треба всякого давати. Я ще не знаю, бо просто ніхто з моєї родини не пік пиріг. Треба зробити пиріг. Там треба муку. Треба. Крем можна взяти. І можна чуть-чуть взяти хліба. Треба брати тісто, якесь варення, і зробити такі квадратики. А в квадратки можна щось заложити. Можна не заложувати, можна заложувати. Якщо заложити, тоді буде смачніше. Треба перше тісто, потім гречку з цибулею і потім поставити в пічку пектися. Я пекла би клубничний пиріг. Що би ти туди давала? Клубніку, варення. Пиріг? Треба замісити тісто, треба зробити красивої форми, ну, дати там різних вишень, маленькі, і буде пиріг.